І у Верховній Раді сталося те, чого ніхто не чекав. Людина відмовилася від депутатських повноважень. Цією людиною стала Дарина Ледовських. 23-річна білявка сьогодні зранку прийшла до ЦВК та повернула депутатське посвідчення. Дівчина начебто не витримала шквалу критики та насмішок, які обрушились на неї в соцмережах. А шкода все-таки, що Дарини у Верховній Раді не буде. Їх з Оленою Кошелєвою можна було б називати чорненька з Верховної Ради і біленька з Верховної Ради. Знову сексизм? Ну добре, добре. Щоб ви знали, пані Олена Кошелєва, над якою всі сміються, справжній вундеркінд. У її 24 роки у неї вже є 3 вищі освіти. Вона про це заявила нашому кореспонденту. Я маю архітектурну освіту, економічну освіту і також технологічну освіту. Останню я отримала лише в минулому місяці. Звісно, звиняємося, на вам що там просто ждуть зараз всі на фракції. Звиніть, будь ласка, ми хочемо її зробити. Одне запитання. Одне запитання, будь ласка. Дякую, я вже йду. Так, дякую. Тому так, це 3 освіти. Економічний кібернетик, кулінар і архітектор. Перший в історії українського парламенту гламурний ботан. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.